Аудіокнига українською повністю. 5 останніх найкращих побачень. Авторка Рада Лія. Розділ 1. Мій чоловік помер рік тому. Учора була річниця. Я сиджу у вітальні у великому м'якому кріслі, яке Тарас колись купив на барахолці. Втиснулася в нього, неначе маленька дитина. Незважаючи на спеку, мене морозить. Тож я накрилася теплим пледом і дивлюся у вікно. 31 липня – офіційно мій найнеулюбленіший день у всьому році. Я відпросилася на тиждень з роботи. Причину не пояснювала, хоча всі і так її знають. Насправді хочу востаннє попрощатися з тобою і не впевнена, що зможу працювати. Навряд чи в мене вистачить сил знаходитися серед людей і не плакати. Я не така сильна, як ти. Проте не хочу, щоб мене жаліли. На дзвінки Максима, твого друга, не відповідаю з тієї ж причини. Він дуже добрий, знаєш? Приглядає за мною, періодично телефонує, щоб спитати, як справи, іноді купує їжу. Пропонував допомогти грошима. Переживає, щоб я нічого собі не зробила. Та я б ніколи на таке не наважилася. По-перше, це боляче, а ти знаєш, як я боюся болю. А по-друге, не хочу тебе засмучувати. Вчора їздила на кладовище і роздала цукерки. Ти помітив? Я відчувала, що ти за мною спостерігаєш. А сьогодні день жалоби для мене. Не хочу нікого бачити. У холодильнику стоять 3 відерця з морозивом та 2 пляшки червоного вина. Я збираюся з'їсти тижневу порцію калорій і напитися до стану, коли хоч на мить забуду тебе, і твоє обличчя не являтиметься мені у кожному куточку дома та біля кожної стіни. Не хочу бачити, як ти лежиш на дивані чи ліжку, або готуєш сніданок на кухні. Бажаю, щоб твоя усмішка стерлася з моєї пам'яті і не приносила мені біль знову і знову, бо від цього можна збожеволіти. Мимоволі пригадую наші спільні моменти. Не те, щоб все і завжди у нас було добре, але пам'ять працює вибірково, і я маю лише хороші спогади про тебе. Як ти залицявся до мене і приносив букети ромашок, просто завалював мене ними. А ще шоколадні цукерки з вишнею і лікером. Як поспішала до тебе на побачення. Я взагалі-то хлопця свого кинула, щоб бути з тобою. Не змогла встояти перед твоїми глибокими, виразними, сірими очима. Згадую наш перший поцілунок біля Дніпра на піску, і перший захід сонця, і світанок. Від усіх цих спогадів з'являється тепло в грудях, яке розповзається по всьому тілу. Водночас по моїх щоках котяться сльози. Навіщо я зустріла тебе, якщо ти потім мене отак покинув? Краще б я тебе взагалі не знала. Та чи краще? О Боже, ні, звісно. Ті 10 років, що ми провели разом, були найліпшими в моєму житті. А іноді я думаю, що жила лише ті 10 років. Весь інший час був підготовкою до зустрічі з тобою. Тепер я ніби мертва. Повільно випростовую голі ноги, які наче 2 шпички стирчать з шортів. Останнім часом я дуже схудла. Мама переживає і плаче, бо думає, що я захворіла тою ж хворобою, яка забрала тебе – раком. Наполягає, щоб я пішла до лікарні. Та світ надто жорстокий, щоб проявити таку милість і дати мені піти за тобою. Він не хоче, щоб ми були разом. Тож я сиджу тут сама і просто доживаю своє життя, день за днем. І поки люди жаліються, що час пролітає непомітно, я страждаю від того, як повільно тягнеться кожна хвилина, кожна секунда без тебе. Раптом згадую, що мені всього 38, і якщо стара не буде поспішати, то чекати доведеться ще дуже довго. Від думки про те, скільки, мене аж сіпає. Я всовую ноги в капці, вилізаю з крісла, яке не хоче відпускати. Воно обхоплює мене з усіх боків і затягує назад у свої нетрі. Плетуся на кухню, дістаю одне з відерець з морозивом. Помічаю, що в глибині холодильника, крім вина, є ще кілька пляшок пива, про які я забула. Але це надто мало. Закриваю холодильник, беру велику ложку і сідаю за стіл. Пробую. Морозиво полуничне з шоколадом.
Колись ми таке їли кожної суботи, коли ввечері дивилися по телевізору різні фільми й серіали, переважно трилери й жахастики. Тоді мені це не подобалося. Я любила романтичні комедії. На очі знову навертаються сльози, та тільки збираюся заплакати та дати волю своєму горю, як у двері дзвонять. Це надзвичайно мене дивує, так сильно, що я більше не плачу. Адже всі знають, що цей тиждень мене краще не чіпати. Навіть мама сьогодні не телефонувала. Можливо, помилилися? Я завмираю, очікуючи, що хто б там не був за дверима, він схаменеться і піде та дасть мені спокій. Проте дзвінок повторюється. Повільно, неначе не можу повірити, що це відбувається насправді, підходжу до дверей і дивлюся у вічко. Там стоїть молодий хлопець років 20, в дурній кепці із букетом. Це точно якась помилка. Зітхаю і відкриваю двері. Я кур'єр. В мене посилка для вас. Для мене? Ви впевнені? Кажу, продовжуючи його розглядати. Ну, ви ж Злата Стримко. Я киваю. Тоді помилки немає. Розпишіться. Хлопець простягає мені бланк, де я машинально ставлю підпис. Після цього він вручає мені букет ромашок і невеликий прямокутний пакунок. Розвертається і швидко йде до сходів. Ще кілька секунд я стою й ошелешено дивлюся на квіти. Подарувати мені ромашки на другий день після річниці смерті чоловіка – це точно чийсь дурний жарт. Ніхто з тих, кого я знаю, не зробив би такого. Зітхаю і заходжу всередину. Закриваю за собою двері і знову на кілька секунд заклякаю, розглядаючи квіти. Потім повільно плетуся на кухню. Поки ставлю у вазу ромашки, сльози знову набираються. Кілька секунд я ридаю, не в змозі стриматися. Витираю очі рукавом ковтинки і беруся за пакунок. Розгортаю його. Там мої улюблені шоколадні цукерки з вишнею і лікером. Я так сильно закушую губу, щоб не розривітися вдруге, що в мене виступає кров, яку відчуваю на смак язиком. Не відразу помічаю листівку і напис «Моїй ромашечці». О, Господи, так Тарас завжди називав мене «Моя ромашечка». Тремтячими руками тягнуся до листівки. «Моя кохана Злата, я знаю, що сьогодні рік, як мене більше з тобою немає. І ти сидиш в нашому кріслі у вітальні, плачеш і їси морозиво. Ти завжди так робиш, коли страждаєш чи переживаєш за щось. Тож ці квіти і цукерки для тебе, щоб підняти тобі настрій. Усміхнися і знай, що я завжди буду поруч з тобою». В мене темніє в очах. Це ким треба бути, щоб так жорстоко жартувати над вдовою? Постскриптум. Це не жарт. Це дійсно подарунок від мене на річницю моєї смерті. В кімнаті стає дуже спекотно. Так сильно, що мій лоб і спина вкриваються потом. Шумить у вухах, і все навколо поглинає пітьма. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Перше, що я бачу, це біла стеля наді мною. Якусь мить продовжую її розглядати, аж поки до мене не доходить, що це моя стеля в моїй же квартирі. Я підіймаюся на ліктях і стогну, хапаюся за потилицю, бо вона ниє від болю, намацую там невелику гулю. Коли врешті встаю на ноги, раптом все згадую. Кидаюся до столу, де так і лежить коробка цукерок і листівка. У вазі стоять ромашки. Значить, це все мені не приснилося. Беру ще раз до рук листівку. Я даремно подумала, що це чийсь жарт. Адже тепер впізнаю почерк мого покійного чоловіка. В цьому немає сумніву. Але як? Як таке може бути? Ходжу кімнатою, намагаюся думати. Потім згадую про Максима, найкращого друга чоловіка. Швидко виймаю телефон з кишені і набираю його. «З тобою все нормально? Нічого не сталося?» – каже він відразу після довгих гудків і привітання. «Не думав, що найближчими днями ти мені дзвонитимеш. І тобі привіт. Я не знаю. Хтось прислав мені квіти та цукерки від Тараса. Чекаю на його реакцію. Але Максим мовчить.
Може, це якась помилка? Там є листівка з поздоровленням з річницею смерті. І це його почерк. Максим, що це може бути? Мій голос тремтить, і я ледь стримуюся, щоб не перейти на плач. Може, мій Тарас повернувся до мене з того світу, бо бачив, як сильно я за ним тужила? Не кажи дурниць, говорить Максим м'яко. Можна, я приїду. Приїжджай, погоджуюся, хоч і не планувала ні з ким сьогодні зустрічатися. Через півгодини Максим вже прибув до мене. Він стоїть на кухні і уважно розглядає листівку. Я слідкую за його виразом обличчя. Воно напружене і водночас здивоване, ніби Максим сумнівається в тому, що бачить. Це дійсно почерк Тараса. Нарешті погоджується і проводить рукою по своєму темному волоссю. Його карі очі дивляться кудись вдалечінь, а на лобі з'являється складка. Він напружено думає, але як це може бути? Хоча підробити почерк зараз взагалі не проблема. Але у записці він називає мене моя Ромашечка. Це знав лише він. Якщо припустити, що це справді не дурні жарти, а від нього, тоді залишається лише один варіант. Я дивлюся на Максима завмерши. Він домовився з кур'єрською службою, щоб це доставили для тебе через рік після його смерті. Тарас це влаштував. Я безсило опускаюся на стілець. Це справді вірогідно. Тарас був таким. Він пам'ятав дні народження всіх наших друзів і знайомих, організовував відпустки, знав, хто і про що мріє, і тому завжди дарував найкращі подарунки. Він цілком міг спланувати цей сюрприз, коли ще був живий, щоб передати мені звісточку з того світу і ще одну приємну згадку про себе. Беру одну з цукерок і розкушую. Лікер розливається в моєму роті, обпікаючи язик. На мить закриваю очі. Згадую, як ми познайомилися. Я сиділа в зоопарку на лавочці і дивилася на штучне озеро, де плавали лебеді. Чекала на свого хлопця. Було нестерпно спекотно, і я вже збиралася встати і піти купити собі морозиво. Аж тут у мене над вухом пролунало: «Ромашки для ромашки». Коли я підійняла очі, біля мене стояв молодий чоловік, років 30. Мене відразу привабили виразні сірі очі, якими він вивчав моє обличчя. Футболка обтягувала його м'язи на руках і підтягнутий торс, широкі джинси. Він дивився на мене з усмішкою. В руках тримав букет ромашок і коробку цукерок з вишнею і лікером всередині. Б'юся об заклад, що до нього на побачення не прийшла дівчина, і він вирішив віддати букет і цукерки мені. Проте Тарас ніколи не зізнавався в цьому і завжди таку теорію заперечував. «Я побачив, яка ти гарна, і сходив купити квіти біля входу в зоопарк, щоб познайомитися з тобою», – казав він пізніше. «І цукерки в магазині. Впевнена, що там ніде не продавали квіти, тож, скоріше за все, це неправда. А проте тоді мені було дуже приємно». Я усміхнулася йому у відповідь і простягнула руки, щоб забрати букет. «Можна біля вас сісти?» – запитав він ввічливо. Я погодилася, і з тої миті ми стали нерозлучними. Пробалакали ще хвилин 15, і я запропонувала йому піти в інше місце погуляти. Він погодився. Насправді, просто не хотіла, щоб Тарас побачив мого хлопця і щоб це спілкування закінчилося. А через кілька днів я кинула свого хлопця, і ми почали зустрічатися. Я люблю ці цукерки саме за те, що їх смак нагадує мені тебе. Ці ж квіти схожі на мене справжню, якою я стала поруч з тобою. Відкриваю очі і знову опиняюся на кухні своєї квартири, яка колись була нашою. Болісне усвідомлення, що тебе більше тут ніколи не буде, накриває мене. «Ти маєш його відпустити», – каже Максим і кладе руку мені на плече. «Вже рік пройшов. Час жити далі. А може зателефонувати у кур'єрську службу? Хай підтвердять, що це Тарас замовив для мене квіти». «Щоб що?» – Максим хитає головою. «Тобі від того стане легше? Вони лише скажуть те, що ти і так знаєш, але не дадуть відповідь на питання «навіщо?». Лише ти можеш зрозуміти, чому він вирішив нагадати про себе саме зараз. Та здається мені, і тут Максим дивиться на мене уважніше,
що Тарас припускав, наскільки сильно ти страждатимеш, що перестанеш знайомитися з новими людьми і відгородишся від усіх друзів, будеш тужити за ним, і квіти від нього – це якраз натяк, що ти маєш його відпустити. Розділ 3. Я пообіцяла Максиму подумати над його словами, але коли він пішов, просто взяла коробку цукерок, пляшку вина і пройшла до вітальні та знову забралася у крісло, підтягнувши під себе ноги. До кінця дня дивилася у вікно і розмірковувала. Ця звісточка від Тараса остаточно вивела мене з рівноваги. Наступного дня я прокинулася ближче до полудня з головним болем від випитого алкоголю і поганим настроєм. Змусивши себе встати з ліжка і прийняти душ, вирішила трохи прогулятися. Та коли підійшла до дверей, несподівано в них подзвонили, від чого я перелякано заклякла. Це повторилося ще раз, і я зрушила з місця, щоб відкрити. На порозі стояв вчорашній кур'єр. «В мене знову для вас посилка», – хлопець усміхнувся. Він простягнув мені конверт, який я швидко взяла у руки. «А хто відправник?» – схаменулася, коли кур'єр вже був біля сходів. «Від кого це?» Він задумливо поглянув у папери. «Тут вказано Тарас Стримко. Знаєте такого?» Я кивнула, бо говорити не могла. Клубок застряг мені у горлі, перекриваючи голос і частково можливість дихати. Зайшла до квартири. Закрила за собою двері і повільно сповзла на підлогу. Тремтячими пальцями відкрила конверт. Всередині лежали 2 квитки до місцевого театру імпровізації та записка. «Люба моя злата, останнім часом я нікуди не водив тебе через свою хворобу. Я не міг, ти ж знаєш. Вдячний, що ти сиділа весь час зі мною, намагаючись підтримати та вгамувати мій біль. Тож зараз хочу надолужити згаяне. Я запрошую тебе на виставу. Знаю, як ти любиш ходити до театру. Одягни, будь ласка, довгу чорну сукню з відкритою спиною, ту, що я тобі подарував, туфлі на підборах. Я буду радий побачити тебе знову усміхненою і щасливою. Твій Тарас». Від всього цього в мене голова йде обертом. Добре, що я вже сиджу на підлозі, бо навряд чи встояла б. Навіщо ти зі мною це робиш? Нащо мучиш? Тру рукою лоб. Намагаюся не збожеволіти. Згадую, що останні півроку до смерті чоловіка справді майже нікуди не виходила з дому. Працювала тоді віддалено, щоб бути поруч з ним. Він ледве міг ходити, і йому було так боляче, що ми могли максимум вийти у двір, прогулятися і подихати свіжим повітрям, та й то не кожного дня. Він постійно просив вибачення за незручності і за те, що не може зводити мене в якесь хороше місце, не розуміючи, що для мене за щастя було просто бути поруч. Я з усіх сил вбирала в себе його останні погляди й усмішки. Тепер Тарас вирішив хоч після смерті зводити мене до театру. Я підіймаюся з підлоги. Вистава о 7:00, тож маю достатньо часу, щоб зібратися. Дістаю з шафи довгу чорну сукню, про яку писав Тарас. Насправді, я одягала її всього 1 раз, і то давно. Вона майже нова. Від неї відразу війнуло спогадами про чоловіка. Перед очима постав він, у чорному костюмі із широкою посмішкою. Тарас простягнув мені руку, допомагаючи вийти з машини, коли ми приїхали на фуршет, який організувало керівництво на його роботі. «Мені так пощастило», – шепоче мені на вухо, коли заходимо всередину. «В мене найгарніша і найсексуальніша супутниця». Я пам'ятаю, що знітилася. Тарас вмів робити компліменти. Поруч з ним я завжди відчувала себе найкращою і найбажанішою жінкою на світі. Спогади почали танути перед моїми очима. Я знову стою у спальні і витріщаюся на вечірню сукню, розкладену на ліжку. Знімаю джинси, футболку і повільно перевдягаюся. Мені подобається відчувати, як тканина торкається мого тіла, ковзаючи по шкірі. Підіймаю волосся і роблю високу зачіску. Фарбуюся. Дивлюся на себе у дзеркало. За останній рік я помітно постаріла. Це було неминуче і сталося не від віку, а від пролитих сліз,
стресу, горя. Всього цього було більше, ніж досить в моєму житті останнім часом. За годину до вистави я викликаю таксі, і поки машини ще немає, проходжу на кухню і доїдаю вчорашній подарунок від тебе – шоколадні цукерки з лікером. Випиваю келих вина. Я вирішую удати сьогодні, що ти супроводжуєш мене. Уявити, що ти живий і здоровий, дивишся на мене з любов'ю. Зіграємо в цю гру, коханий. Іншого побачення з тобою в мене вже не буде, тож я дуже постараюся, щоб воно мені запам'яталося. До театру прибуваю вчасно. Виходжу з машини. Люди в черзі біля дверей повертаються. Вони окидають мене зацікавленим і водночас здивованим поглядом, бо я одягнена занадто вишукано, а кавалера в мене немає. Ігнорую їхні погляди, бо насправді пара в мене є. Це вони тебе просто не бачать. Коли нарешті опиняюся всередині, я озираюся і підіймаю погляд на стелю. Вже й забула, як тут вишукано і гарно. На очі навертаються сльози, але не від болю чи горя, а від цієї краси, величності. Повільно підіймаюся сходами. Займаю своє місце в окремій лоджії. Тарас зробив цей вечір майже ідеальним. Не вистачає лише його поруч і келиха шампанського. Раптом двері позаду мене відчиняються. Заходить чоловік і простягає мені цей самий келих шампанського. Я усміхаюся. Тарас. Усю виставу відчуваю, що мій чоловік сидить поруч зі мною. Він також спостерігає за грою акторів, усміхається і обіймає мене за талію. Щастя охоплює мою душу і розливається теплом по всьому тілу. На мить світ здається найпрекраснішим місцем, яке Бог міг вигадати для людини. Яскраві кольори, звуки, відчуття, життя знову набуло сенсу. Захотілося дихати і голосно співати. «Дякую тобі за це побачення», – шепочу тихо, повернувшись до сусіднього стільця у лоджії. Це найпрекрасніший день з того часу, як ти залишив мене тут саму. Будь ласка, Ромашечко, здається, що він мені відповідає. Після вистави я, не поспішаючи, спустилася сходами на перший поверх, викликала таксі й поїхала додому. Після теплого душу залізла у ліжко. Здається, вперше за останній рік заснула міцним, спокійним сном. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Наступного дня я прокидаюся в чудовому настрої. Сонечко світить у вікно. Я потягуюся і згадую вчорашній вечір. Дякую, Тарасе. Повільно сповзаю з ліжка і плетуся на кухню. Ставлю чайник на плиту. Потім роблю собі каву і з чашкою у руці підходжу до вікна. Від спогадів про театр на обличчі з'являється посмішка, але водночас мені сумно. Ти хотів підтримати мене у моїй самотності. Натомість після такого вчинку з твого боку гостріше відчуваю, що тебе більше немає. Жоден чоловік, жодна людина на цій планеті ніколи не робили для мене такого. Навряд чи взагалі хтось крім тебе здатен так кохати, щоб навіть після смерті запрошувати на побачення. Намагаюся відігнати ці думки, бо маю бути вдячною навіть за таку можливість ще раз побути з тобою. В горлі знову клубок. Щоб відволіктися і заспокоїтися, роблю ковток гарячої кави, яка обпікає мені горло. Раптом у двері дзвонять. Не може бути. Це вже стало якоюсь звичкою. Невже це знову від тебе щось? Ставлю чашку на стіл і біжу до дверей. Ривком відчиняю їх, навіть не дивлячись у вічко. На порозі стоїть Максим. Намагаюся приховати розчарування. Я знаю, що треба було зателефонувати, каже він ніяково. Просто був поруч і подумав, що ти, скоріше за все, нікуди не виходиш. А я б не хотів, щоб ти померла від голоду, тож привіз тобі дещо. Максим простягнув мені пакет з китайською їжею, судячи з зображення на ньому. І я неочікувано відчуваю, що справді дуже голодна. Зайдеш? Відкриваю перед ним двері ширше. Ну, якщо ти наполягаєш, Максим швидко заходить всередину.
Каву будеш? Гукаю вже з кухні. Так, будь ласка. Я роблю йому каву, поки він роззувається і йде слідом за мною. Ми сідаємо за стіл. Як ти? Чудово. Вчора ходила на побачення до театру разом з Тарасом. Максим дивиться на мене так, неначе я збожеволіла, і я думаю, що це недалеко від правди. Я знову отримала від нього записку, і там було запрошення до театру, пояснюю. Максим зітхає з полегшенням, потім мовчки дивиться на мене. У двері знову дзвонять. Підхоплююся на ноги. Моє серце починає шалено калатати. Я знаю, що це від нього. Від мого коханого Тараса. Біжу до вхідних дверей і відкриваю їх. На порозі стоїть той самий кур'єр і посміхається мені, неначе своїй хорошій знайомій. «Дайте вгадаю, у вас знову є посилка для мене?» – питаю тремтячим голосом. «Так точно, є». Хлопець витягує з сумки конверт. Я розписуюся і жадібно забираю свій подарунок. Махаю кур'єру на прощання рукою. Закриваю двері і обпираюся на них. Відкриваю конверт. Всередині 2 квитки до зоопарку і записка. «Моя ромашечко, щойно подумав, яка ти в мене все-таки ще маленька і наївна, і як мало я влаштовував тобі таких свят, де б щасливою почувалася твоя внутрішня маленька дівчинка. Тож сьогодні ми підемо до зоопарку, до того самого, де ми з тобою познайомилися. Будемо годувати ведмедів і лебедів, гладити козу й верблюда і просто радітимемо цьому світові і живим створінням, які, як і ми, гості на цій землі. Зоопарк, шепочу про себе, і на очі навертаються сльози щастя. Моє найулюбленіше місце. Я підіймаю очі і ловлю на собі занепокоєний погляд Максима. «Мені здається, що це погана ідея», – каже тихо. «Ти заграєшся, потім буде ще болісніше». На мить замислююся. «Тобі вже, мабуть, час іти. Я маю збиратися». Він мовчки киває, прощається і виходить з квартири. Я знову ловлю на собі його занепокоєний погляд. Та мені все одно. Як тільки закриваю двері, біжу до ванної кімнати та перевдягаюся, а за 15 хвилин вже вискакую на вулицю. Коли прибуваю до зоопарку, там все так, як було, коли ми зустрілися вперше. Зелені дерева, соковита трава, лавочки, родини прогулюються з дітьми і зупиняються час від часу, щоб порозглядати тварин. Лебеді плавають в озері. Я підходжу ближче і згадую, як їх тоді годувала, а потім з'явився ти. Ловлю себе на думці, що це дивно, але я не відчуваю болю в цьому місті. Скоріше, тепло і радість від того, що ці моменти були. Повільно блукаю зоопарком, роздивляючись кожну тварину і згадую, чи були вони тоді, коли ми з тобою зустрілися. На мить мені здається, що ти торкаєшся моєї руки, але то просто гілка, яка зачепила мою долоню. Врешті йду на вихід. Біля входу до зоопарку купую кілька коробок цукерок з лікером і вишнею. І раптом помічаю жінку, яка продає ромашки. Значить, ти сказав правду. І тоді дійсно купив їх спеціально для мене. Беру у жінки букет, буду вважати, що це ти мені його подарував. Прямую додому. В мене стійке відчуття дежавю. Літо, я в шортах, у руках букет ромашок і цукерки. Все так, як було 10 років тому. Єдине, що тебе поруч немає. Притискаю квіти до себе. Коли повертаюся додому і заходжу до квартири, мене зустрічає вже звична тиша. Знімаю кросівки і прямую на кухню. Наливаю собі у келих вина, беру коробку цукерок і йду у вітальню. Забираюся у моє велике крісло. Цей вечір я присвячу спогадам про тебе, а особливо про нашу першу зустріч і перше побачення. Я ще не можу змиритися з тим, що тебе немає, але я точно вдячна долі за те, що ти був. Розділ 5. Наступного дня я сиджу зранку на кухні і п'ю каву з шоколадкою. Здається, Тарас остаточно попрощався зі мною вчора. І зробив це дуже гарно. Він завжди красиво залицявся. Коли інших дівчат запрошували до звичайних кафешок, він орендував планетарій для мене і влаштував пікнік під час лекцій про планети Сонячної системи.
Ми сиділи на пуфиках, дивилися 3D-шоу з планетами на стелі та їли бургери, а потім Тарас зізнався мені у коханні. І це було так романтично, що я тоді розплакалася. Тепер мій чоловік навіть після смерті до мене залицяється. Роблю ковток кави. Мабуть, варто сьогодні просто прогулятися і привести думки до ладу. Цієї миті дзвонять у двері. Я завмираю. Невже знову від нього? Поспішаю до входу. На порозі стоїть той самий кур'єр. «Це знову для вас», – каже і простягає мені конверт. «Не може бути», – шепочу про себе. Розписуюся за посилку, а хлопець миттю зникає. Наступного разу треба буде чимось його пригостити, бо ми вже ніби хороші знайомі. Швидко розриваю конверт. Там 2 квитки до кінотеатру на романтичну комедію. Зображена пара, яка обіймається і стоїть під однією парасолькою, в той час, як на дворі йде дощ. Відкриваю записку. «Злато, пам'ятаєш, як ми кожного тижня ходили до кінотеатру? Робили це вдень або зранку, щоб зала була порожньою. Набирали попкорну, шоколадок та солодкої води. Цілувалися і трималися за руки. Я хочу, щоб ти ще раз це згадала. Тож запрошую тебе сьогодні на сеанс. Зала буде, як завжди, порожньою. Тільки ми з тобою. До зустрічі, моя ромашечко». Дивлюся на годинник, 10 ранку. Сеанс на 11:30. Тож швидко біжу збиратися. Коли через 1,5 години я стою біля кінотеатру, мене накриває ностальгія. З дня твоєї смерті не приходила сюди. Спочатку не хотілося, тоді взагалі нічого не хотілося, а потім не наважувалася. Не була готова зустрітися зі своїми спогадами. І от зараз я стою біля входу, а навколо всюди ми. Восени, зимою, влітку і навесні, у різному одязі, тримаючись за руки, сміючись і що вже обманювати, іноді сердиті, після сварки одне з одним. Проходжу всередину. Приміщення майже порожнє. Місце, де можна придбати попкорн, каса і сходи наверх. Я прямую на 2-й поверх. Показую на вході до зали свої білети. «Ми ще когось чекаємо?» – запитує здивовано дівчина. «О, ні, вибачте, у мене просто є зайвий білет». «Чому ж ви нікого не запросили?» – каже з усмішкою. Я не відповідаю. Заходжу до зали, сідаю просто посередині. Уявляю, що ти поруч. Навіть відчуваю, що ти також тут. Їм попкорн, п'ю колу. Мені до душі фільм. Такий романтичний, простий, але приємний. Відчуваю, що тобі також подобається. Це вперше за останні 3 дні, що я не плачу, а просто добре проводжу час. Коли сеанс закінчується і я виходжу на вулицю, помічаю, що картинки з минулого зникають, розчиняються в повітрі сцени з нашого життя. Це вже не наш кінотеатр. Це просто кінотеатр. Тут більше ніколи не буде тебе чи нас. Починаю приймати реальність. Це боляче. Йду до найближчого кафе. Замовляю морозиво і каву. Останній рік я не лише до кінотеатру не ходила, а й взагалі нікуди. І тепер це досить дивно – сидіти самій за столиком у центрі міста. Помічаю кілька пар у приміщенні. Мені хочеться підійти до них, струсонути кожного і сказати, щоб вони цінували одне одного, бо це може закінчитися будь-якої миті. Водночас ловлю себе на думці, що більше не хочу померти, що відчуваю смак морозива і кави, а ще яскраве сонечко на небі. Згадую, як після фільму ми часто з тобою пішки йшли додому, тримаючись за руки, гуляли і обговорювали побачене, сюжет, героїв, їхні мотиви, усміхаюся сама собі. Потім встаю і виходжу з кафе, вирішую прогулятися. Мені хочеться зателефонувати Максиму. Я була в кіно з Тарасом, кажу йому після привітання. Він мовчить, сміюся і пояснюю. Розказую про квитки і нову записку. «З тобою все гаразд?» – питає з сумнівом. «Ти впевнена, що таке прощання з Тарасом нормально на тебе впливає? Може, варто це припинити?» Тарас зрозуміє. «Все гаразд». Коли кладу слухавку, обдумую його слова. Максим був найкращим другом Тараса. І якщо це не було якесь наше особливе побачення, то ми завжди гуляли втрьох.
Сімейні свята по типу Нового року і Різдва також завжди святкували з ним. Відпочинок за містом на вихідні, поїздки на море і в Карпати, завжди нерозлучні, завжди разом. Знаю, що на початку я подобалася йому. Та коли в нас з Тарасом почалися серйозні стосунки, Максим перетворився на найкращого друга для нас обох. Завжди уважний, добрий, смішний, він постійно був поруч. Після твоєї смерті саме Максим підтримав мене найбільше, допомагав, телефонував майже кожного дня, заспокоював. Добре, що хоч він в мене є, бо я не уявляю, як би жила на цьому світі, залишившись абсолютно самотньою. Так розмірковуючи, приходжу додому. Цього вечора я не п'ю вино. Вмикаю фільм «Сніданок у Тіфані» і до ночі дивлюся його. Мені раптом хочеться розділити з кимось мою самотність, пережити її ще раз. І немає кращого кандидата для цього, як головна героїня фільму. Розділ 6. На тумбочці біля ліжка в мене стоїть дерев'яна скринька, яку колись подарував нам на Новий рік Максим. Я складаю туди свої найпотаємніші, але найважливіші дрібнички. Старий кулон, чорно-біла фотографія батьків, коли їм було по 30 років, наше з тобою весільне фото. І от тепер я кладу туди квитки з побачень, які ти влаштував для мене. Здається, я запхала все, що пов'язане з тобою, в одну маленьку скриньку. Озираюся і раптом розумію, що тебе в цій квартирі майже не лишилося. Лише старе крісло у вітальні. Меблі я змінила, речі твої роздала знайомим. Ти, мабуть, передбачав, що так станеться, тому й організував для мене ці побачення, щоб зі мною залишилося ще щось від тебе. Йду на кухню, ставлю чайник, сідаю на стілець і чекаю на дзвінок у двері. Впевнена, що це не може бути все. Ще не кінець, і я не помиляюся. У двері знову дзвонять, і на порозі стоїть той самий кур'єр. Він усміхається і простягає мені ще один конверт. Я беру його, розписуюся за отримання посилки і даю кур'єру шоколадку. Чомусь почуваюся так, ніби зобов'язана чимось його пригостити. Потім йду на кухню і сідаю за стіл. Кладу перед собою конверт, п'ю каву. Гадаю, що там може бути, куди ми підемо сьогодні. Та чомусь не поспішаю відкривати конверт. Нарешті наважуюся. Там білети на ковзанку на сьогоднішній вечір. На мить завмираю. Не знаю, як реагувати, бо ми там ніколи не були. Я не вмію їздити на ковзанах і завжди цього боялася. Чому ти купив для нас ці білети? Я думала, що це буде чергова згадка про тебе. Тепла, затишна і, як завжди, трохи болюча. Ще й на 6-ту вечора, коли там буде повно народу. Вперше не можу зрозуміти твої мотиви. Відкриваю записку. «Люба моя ромашечко, це наша передостання зустріч. І я вибрав незвичне місце для тебе, тож одягнися відповідно і весело проведи час». Цілий день я думаю над цим. Не можу не піти, бо ти мене запросив. Але не люблю ковзанки і боюся кататися. Я буду там сама. Вперше майбутнє побачення з тобою турбує мене, а не радує. І тепер я знаю, що залишилася лише одна зустріч, крім цієї. Ввечері одягаю джинси, білу сорочку, зав'язую волосся у вузол, щоб не заважало падати, усміхаюся своєму жарту, виходжу з квартири. Ковзанка розташована на іншому кінці міста, тож туди ще треба дістатися. Цей рік я майже не пересувалася містом нікуди, крім роботи, яка знаходиться неподалік від мого дому. Мені трохи дискомфортно від великої кількості незнайомих людей навколо мене. Їду з пересадками. Мене просять передати плату за білет. Я відвикла навіть від такої взаємодії з іншими. Коли заходжу до торгового центру, на мить гублюся від його масштабів і кількості людей навколо мене. Повільно йду повз магазини, розглядаючи вітрини з одягом і прикрасами. В самому кінці розташована ковзанка, біля якої вже зібралася купа народу. В основному молодь до 30 років. Я зітхаю, але не відступаю. Беру на прокат ковзани, одягаю їх і виходжу на лід.
Намагаюся їхати рівно, тримаючись за поруччя. Кілька разів мене ледь не збивають і ще штовхають, та я продовжую рухатися. Дивлюся на пари щасливих закоханих і на дітей, які носяться повз мене як ненормальні. Я дивуюся, що після твоєї смерті хтось може бути щасливим. І водночас усвідомлюю це. Так, ти помер, але життя, здається, триває. Я ще не впевнена, але є над чим подумати. Врешті закінчую над собою знущатися і йду з ковзанки. Дістаю з кишені телефон і дзвоню Максиму. «Ти не спиш?» – питаю, коли він бере слухавку. «Зараз тільки 8. В тебе все гаразд?» «Хочу подякувати тобі за те, що весь цей рік був поруч, і вибачитися, що ні разу не запитала, як ти. Ви були дуже близькими. Тобі також боліло, а я це ігнорувала». Секунду він мовчить. «Все нормально», – каже хрипло. «Де ти зараз?» «Не повіриш, на ковзанці. Отаке побачення організував для нас Тарас. Передостаннє. Мені приїхати?» «Ні, не треба. Це ж наше з ним побачення. Він не зрозуміє. Вибач». «Звісно, це ти мені вибач», – каже поспішно. Максим прощається, і я знову залишаюся сама в цьому величезному торговому центрі. Розумію, що більше ніколи не побачу Тараса. Я це знала і тому так горювала. Але саме зараз чітко усвідомила. Не буде більше сумісних походів до торгових центрів, магазинів чи на базар. Він не візьме мене за руку, не пожартує. Я не доторкнуся до шкіри його обличчя, не триматиму його руку. Те, що зараз відбувається, це не побачення з ним, а насправді прощання. Він робить це для мене, щоб я змогла востаннє насолодитися його компанією і відпустити його. Викликаю таксі і їду додому, розглядаю місто у вікно. Цей рік я нікуди не ходила і ні на що не дивилася, бо без тебе мені не цікаво. Але водночас це був мій внутрішній протест проти того, що ти пішов. Ніби від того, що я ображатимуся і страждатиму, ти пожалієш мене і повернешся назад. Та цей світ існує далі без тебе і існуватиме без мене, коли прийде мій час. І від моєї реакції нічого не зміниться. Можна страждати, а можна прийняти реальність. Мені не треба більше так сильно горювати. Час вчитися жити самій у цьому світі. Коли заходжу до квартири, роззуваюся, прямую в душ і відразу йду спати. Вийшло якесь аж занадто сумне побачення. А може, на таку реакцію ти й розраховував? Бо чогось же запросив мене на ковзанку. Можливо, це те, що ти хотів мені сказати? Розділ 7. Я знаю, що сьогодні буде наше останнє побачення. Тож прокидаюся раніше, ніж зазвичай. Нервово ходжу туди-сюди кімнатою і очікую, коли кур'єр принесе запрошення від тебе. Нарешті чую дзвінок і біжу до дверей. Вихоплюю з рук ошелешеного кур'єра конверт, притискаю його до грудей. Ставлю свій підпис і біжу на кухню. Не знаю чому, але дуже нервуюся. В мене навіть лоб спітнів, і по спині збігає цівка поту. Нарешті відкриваю. Там лежить запрошення до місцевого ресторану «Тераса мрій». Я давно хотіла там побувати. Проте ми відкладали з Тарасом його відвідування через ціни і складність забронювати там столик. Зараз переді мною лежать запрошення і сертифікат на 5000 гривень. Останні півроку до смерті чоловіка всі гроші йшли на його лікування. Як він зміг відкласти окремо стільки коштів на всі ці білети та ресторан? Навіть не уявляю. У записці написано «Я знаю, як ти цього хотіла. Будь ласка, повечеряй зі мною, Ромашечко». На очах виступають сльози. А вже ж, я з тобою повечеряю. Весь день готуюся, неначе йду на перше побачення з чоловіком, якого ще не знаю, але який мені дуже подобається. Роблю маски для обличчя й тіла, використовую скраби, розпарюю шкіру у ванній, вдягаю свою найкращу червону сукню, вкладаю у м'які кучері волосся, фарбуюся, бризкаюся своїми улюбленими парфумами, викликаю таксі. Коли приходить час спускатися, кілька секунд стою біля дверей,
Хвилююся набагато більше, ніж коли йшла на наше перше побачення. Клубок застряг мені у горлі, хочеться плакати, і водночас щастя наповнює мене зсередини. Я вдячна тобі за все. Нарешті тремтячими пальцями відкриваю двері і роблю крок назовні, до тебе. Внизу вже чекає таксі. Сідаю в машину. Водій зацікавлено оглядає мене у дзеркало. Я відвертаюся. Мені зайва увага ні до чого. Закриваю очі і уявляю, що ти чекаєш на мене у ресторані, а я просто запізнююся. І зараз ми знову побачимося. «Приїхали», – каже водій через 15 хвилин. Розраховуюся і виходжу з машини. Заходжу до ресторану. До мене відразу поспішає адміністратор. Я Злата Стримко. Має бути заброньовано столик для мене. Я показую сертифікат. Чоловік відразу усміхається. І, здається, у його погляді я розпізнаю симпатію разом зі співчуттям. Так, є бронювання. Він проводить мене до столика біля вікна. Накрито на двох. У вазі троянда. Стоять свічник, 2 келихи. Офіціант приносить пляшку вина і наповнює обидва келихи доверху. «Для вас вже все замовлено», – каже мені. Киваю. Я тільки за. Довіряю твоєму вибору. Мені приносять салат з гарніром, тушковані овочі. Роблю ковток вина. Воно смачне. Червоне напівсолодке, як я люблю. Ти пив сухе, бо вважав його єдиним справжнім, натуральним. У приміщенні грає тиха музика. Я уявляю, як ми з тобою тут танцюємо, як ти обіймаєш мене за талію, потім цілуєш, притискаєш до себе, кажеш, що любиш. Тут трохи прохолодно, здригаюся. Ти б віддав мені свій піджак, щоб я не мерзла. Дивлюся на келих навпроти. Ти задоволений? Тобі подобається моя сукня і те, як я нафарбувалася. Як щасливо усміхаюся, незважаючи на біль. Я настільки поринаю у свої думки й фантазії, що ледь не зіскакую зі стільця, коли до мене знову підходить офіціант. Час для десерту, якщо ви не проти. Я усміхаюся і киваю. Чоловік забирає тарілки і за мить повертається з тацею, заповненою різними десертами, розкладає їх на столі. Кілька видів тістечок, политих шоколадом, морозиво з вишнею, окремо з полуницею та згущеним молоком. Я дивлюся на це заворожено. Люблю солодке, ну що тут поробиш? Офіціант йде, а за хвилину повертається з тарілкою, наповненою шоколадними цукерками з вишнею і лікером. Я підіймаю очі і бачу, що навпроти сидиш ти, такий, яким ти був до хвороби, повний сил, усміхнений. Ти дивишся на мене з любов'ю. «Не плач», – кажеш мені тихо. Я не плачу. Заперечую і торкаюся рукою до щік, які насправді вологі від сліз. «Живи далі. Я хотів би, щоб ти була щасливою», – продовжує Тарас. Справді, він киває, простягає свою руку і торкається моєї, стискає мою долоню. «Живи своє найкраще життя, а коли прийде твій час, я зустріну тебе там. Ловлю тебе на слові. Тільки спробуй тоді так само кинути мене». Я куштую кожен десерт. Відчуваю різні смаки, але найкращий, як не дивно, у цукерок з лікером. Ще якийсь час залишаюся у ресторані, аж поки ти не зникаєш. І я раптом усвідомлюю, що стілець навпроти порожній, і я вже давно сиджу за столом сама. Ти пішов, наказавши мені жити далі. А я, здається, нарешті відпустила тебе. Коли йду з ресторану, вже біля входу озираюся. Дякую тобі, любий, за це останнє побачення. Наступного дня я прокидаюся у своєму ліжку і з подивом розумію, що в моїх грудях більше немає бездонної порожнечі, ями, яка весь цей рік нила і не давала дихати. Мені вперше легко. Я дивлюся на стелю і знаю, що ти десь там далеко чекаєш на мене. І ми колись обов'язково зустрінемося. Від цих роздумів мене відриває дзвінок у вхідні двері. Я дивуюся, бо нікого не чекаю, а ти сам сказав, що то було останнє побачення. Дзвінок повторюється, і я неохоче встаю з ліжка. Кутаючись у халат, відкриваю двері і здивовано дивлюся на чоловіка в окулярах і діловому костюмі. На вигляд, йому років 60. Я бачу його вперше.
Ви Злата Стримко? Питає, посуваючи окуляри пальцем на переніссі. Так, це я, а ви? Я юрист вашого покійного чоловіка, Анатолій Петрович Золотко. Можна мені зайти? Я пропускаю його всередину і дивуюся, що нічого не знала про те, що в Тараса був свій юрист. Ми проходимо на кухню. Каву будете? Він мовчки киває. Це я надсилав вам квитки на різні заходи від імені вашого чоловіка, каже, коли роблю йому каву і ми сідаємо за стіл. Така була його воля, але я маю виконати ще його останнє бажання. Анатолій Петрович виймає зі свого портфеля конверт і простягає. Я здогадуюся, що там має бути записка, проте Тарасові вдається мене здивувати. Крім записки, там лежать 2 квитки на круїзний лайнер, який має вирушити у подорож наступного тижня. Ще більше мене дивує, що другий квиток не на ім'я мого чоловіка, а на Максима. Відкриваю записку. «Ромашечко, ти вже достатньо настраждалася, оплакуючи мене. І я сподіваюся, що нарешті змогла відпустити. А тепер просто хочу, щоб мої найближчі і найрідніші люди в цьому світі були щасливими. Я ще раз перечитую записку. Знову і знову. Це все? Питаю в Анатолія Петровича. Більше Тарас нічого мені не передавав. Чоловік хитає головою. Я виконав його волю повністю. Тепер вам вирішувати, що з цим робити. Він встає з-за столу, і вже за кілька секунд чую, як зачиняються вхідні двері. Я сиджу у ступорі, дивлюся на білети і записку. Ось як ти вирішив, значить. Кого знайшов собі на заміну. Та хіба це можливо? Ти навіть пішов так, щоб ніхто не зміг зрівнятися з тобою. Ніколи. Мовчки дивлюся у вікно. Потім беру телефон і набираю номер Максима. В мене для тебе 2 новини, кажу, коли він бере слухавку. Перша, ти вирушаєш у подорож на круїзному лайнері наступного тижня. А друга, тихо питає, я їду з тобою. Така воля Тараса. Кілька секунд він мовчить. Ти впевнена, що хочеш цього? Не впевнена. Але ми можемо гарно відпочити. А там час покаже. Я кладу слухавку. Дістаю з холодильника улюблені шоколадні цукерки. Наливаю собі келих вина. Не щоб заглушити біль, а вперше для задоволення. Йду у вітальню і забираюся в м'яке велике крісло, яке майже повністю поглинає мене. Повертаю голову до вхідних дверей. Там ти востаннє мені підморгуєш і махаєш рукою на прощання, а за мить зникаєш. Тепер все. Дякую за те, що ти був. Зустрінемося на небесах.